Шановні друзі, триває 72-й день активної фази російсько-української війни. Тепер мої виступи будуть раз або два рази на тиждень, або в залежності від раптових змін загальної обстановки, яка потребує негайного інформування. Менше з тим, якщо пройтися по периметру нашої країни, то ми бачимо, що найбільш запеклі бої йдуть на основних трьох напрямках. Це насамперед Луганська область, тобто ворог намагається оточити рубіжне Попасне, Сєвєродонецьк, це напрямок Слов'янська-Краматорська від Ізюма, Барвінкова, і намагання противника пробити стару лінію розмежування в районі Авдіївки і оточити наші війська. Другий напрямок – це Згуляйполя на Запоріжжі. І третій – це від Херсону по правобережжю Дніпра на Кривий Ріг. Найбільше зусилля противник зосереджує на напрямку від Ізюма на Краматорськ-Слов'янськ і в районі Попасне і Сєвєродонецька. Там напрямок його головних зусиль. Проте просуватися противнику не вдається, і наші війська ведуть оборонну операцію, яка відбувається успішно для нашої сторони, хоча і чималою ціною. Також ворог намагається добити захисників Азовсталі. Я думаю, що вони намагаються зробити це до 9 травня, щоб принести Володимиру Путіну, президенту Російської Федерації, подарунок на блюдечки. Але будемо сподіватися, що це не вдасться, і поки захисники Азовсталі ведуть дуже нерівний бій з переважаючими силами противника, які використовують і дальню авіацію, і армійську авіацію, і фронтову авіацію, і танки, і наземну артилерію, і вогонь з кораблів, Офіс Президента, українська дипломатія, Кабмін, Верховна Рада докладає величезних зусиль для того, щоб, по-перше, евакувати цивільних з заводу Азовсталь, по-друге, допомогти військовим політико-дипломатичним шляхом, який наразі є єдиним в умовах, що склалися. Російська армія несе величезні втрати на напрямках головних ударів, саме тому вона просувається дуже повільно, завдяки, зазвичай, вогнєвій переваги над нашими бійцями, які маневрують і відходять на більш кращі позиції, з тим, щоб не потрапляти під безпосередні удари ворога. Хоча далеко не завжди це вдається. Наші війська також несуть втрати. І єдиною втіхою для нас є те, що ворог несе втрати набагато більше. Дещо просунулися наші війська на Харківському і Херсонському напрямку, як ми бачимо з повідомлення Генерального штабу, представників Міністерства оборони України. Вони краще розповідуть, які населені пункти саме звільняються. Але там ми маємо тактичний успіх і маємо яскравий приклад звільнення нашої землі від ворога. Цей тактичний успіх за певних умов може перерости в оперативний успіх і допомогти нашим військам, які сражаються південніше. На сьогодні противник втратив орієнтовно особового складу 24 900 осіб плюс 200 за добу, танків 1110 одиниць плюс 18 за добу, бойових броньованих машин 2686 плюс 35 одиниць за добу, артилерійських систем 502 плюс 3 одиниці за добу, реактивних систем залпового вогню 171 одиниця плюс 2 за добу, засобів ППУ 83, літаків 199 плюс 3 за добу, і залишився ще один літак, і буде 200, гелікоптерів 155, автомобільної техніки та автоцистерн 1926 одиниць, бойових кораблів, катерів 11, БПЛА оперативно-тактичного рівня 324 одиниці плюс 12, і спеціальна техніка 38 одиниць, крилатих ракет 90, понад 90 одиниць. Сьогодні справляє своє свято українська піхота, до якій маю честь належати і я сам. Хочу сказати, що кращою долею, ніж бути піхотинцем, більше почесного військового звання в світі, ніж український піхотинець від рядового до генерала, не існує. Українська піхота славна декілька століть покрила себе славою на полях битв по всій Європі. І сьогодні весь світ і все професійне військове товариство дивуються якостям, яке демонструє українська піхота. Це найбільш героїчний рід військ. Піхота буває звичайною, піхота буває гірською, піхота буває морською, піхота буває повітряно-десантною і багато інших видів піхоти. Але все це піхотинці, тобто люди, які йдуть в безпосередній бій з ворогом. І як є таке гарне прислів'я, чорні ботинки, чорна робота. Це означає, що ці люди, які несуть основне навантаження війни, чорноробочі, і велика честь належати до цього професійного співтовариства. Сподіваємося, що українська піхота колись поставить крапку і в цій війні,
і в існуванні нашого противника, доб'є їх в логові. Тож, бойові побратими, дозвольте вас привітати з цим святом і побажати нам всього найкращого і вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Дякую за увагу. З себе до України. Віримо в ЗСУ, віримо в наш народ. І слава Україні!